Друзі, щотижня ми знайомимо вас із тренерами спортивного проекту «Прокачайся на максимум фітоняшки». І сьогодні своїми цілями щодо підопічної Віти клумувається ділитиметься тренерка Юлія Панасюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо, Юлю. Коли почнеться тренування уже для вашої підопічної сьогодні? Чи буде взагалі воно? Так, у нас сьогодні по графіку знову тренування. Я її чекаю сьогодні на 4-ту годину дня. Віта. Якщо ти чуєш, прокидайся. Не забудь. Ну, вона молодець, тренування не пропускає, а ми знаємо, що у досягненні поставлених цілей головне регулярність, тому в нас з цим проблем немає. Давай розберемося конкретніше для наших глядачів. Яку ціль ти як тренер ставила перед собою, коли поглянула на Віту, познайомилась з нею і вивчила її тілобудову? Ну, взагалі, на першому знайомстві Віта мені відразу заявила, що я хочу плоский гарний живіт і округлі сідниці. А чого вона нам не казала? Я, звичайно, враховую всі її побажання, але, як на мене… Але реальність? Ні. Як на мене, фігура будь-якої дівчини повинна бути жіночною, пропорційною. Тому ми пропрацьовуємо також м'язи рук, працюємо над її осанкою, тому що виявилося, що все-таки певні дефекти є. Розвиваємо пластичність, гнучкість. Тобто тут ще така складова здоров'я. Так, обов'язково. І взагалі для мене головне все-таки сформувати у її правильну харчову поведінку. Адже до проекту я не можу назвати її харчування здоровим, і воно було взагалі далеко не ідеальне. Тому я надіюсь, що все-таки зможу їй показати, як потрібно правильно харчуватись, для чого це їй, і що, не докладаючи багато зусиль, можна виглядати завжди гарно. Ну і, звичайно, прищепити любов до спорту, тому що вона раніше абсолютно не займалася ніякими фізичними навантаженнями. Спочатку їй було трішки важко, вона була невпевнена, але з кожним тренуванням я бачу, що їй це подобається, вогники в очах, і ну, ми впевнено йдемо до своєї мети. Окрім цього, я знаю ще одне побажання Віти. В неї дуже багато запитань до своїх ніг, до того, що вони в неї, ну, ми так не вважаємо, принаймні, в колективі, але вона вперто заявляє, що в мене ноги худі, і взагалі в мене неправильна тілобудова, якась специфічна. Що можна сказати? Мабуть, ми всі відрізняємося. І з одного тіла можна вижити такий максимум, а з іншого зовсім інший. Так? Не можемо ми бути однаковими і сідниці, як у Кім, і зовсім такий ідеальний животик з чотирма кубочками. Звичайно. Тут дуже важлива психологічна складова, тому що моє завдання як тренера не тільки там показати їй, як правильно тренуватися, що потрібно їсти, але й полюбити себе, полюбити своє тіло, навчитися з ним справлятися, навчитися керувати своїми м'язами. Звичайно, у кожної дівчини вона відрізняється за типами фігури. У Віти це такий більш тип фігури прямокутник, можна сказати. Тобто у неї об'єм плечей, об'єм талії і об'єм бедер приблизно рівні, так, однаковий. Звичайно, силовими вправами ми намагаємося додати об'єму сідниць, об'єму її ногам, тому що вона насправді була ними дуже незадоволена, але вже є помітні результати, і я надіюсь, що ви скоро їх теж обов'язково побачите. Коли конкуренція завершиться після проєкту? Так. Власне, про конкуренцію. От ми говоримо про Віту і Віту. У нас ще є декілька учасниць, ще четверо дівчаток, які між собою, я просто маю можливість спостерігати, друзі, це як відбувається поза межами проєкту. Там насправді, там вирує таке справжнє життя, там справжні емоції, інколи навіть скандали, сварки. Тобто конкуренція відчутна і якась така напруга. Все-таки витає. А чи є якісь розмови закадрові між тренерами? На рахунок підопічних чи на рахунок конкуренції? На рахунок з приводу конкуренції, з приводу підопічних. Як на мене, взагалі, головне завдання проекту – це не показати, хто кращий тренер або хто там більш наполегливий чи більш працьовитий. Все-таки наше завдання – донести до глядача, наскільки важливо правильно підібране харчування для досягнення результатів і регулярні тренування. Тому на рахунок тренерів, я вважаю, що в нашому колективі працює
працюють хороші професійні тренери, і вони кожного дня стикаються з різними клієнтами, у яких теж різні проблеми. Ось тому, ну, особисто для мене це просто робота. Там проект — це те, що я роблю кожного дня. От на рахунок дівчат, кожна відрізняється і прийшла зі своєю метою. От тому у кожного тренера є своя концепція роботи, свій підхід. Я, наприклад, не можу давати комусь порад, хоча, можливо, там інколи закрадається. Коли хочеться, як дивишся на тренування. Ну, для мене дуже важливо в тренувальному процесі це технічна складова, це найголовніше, не нашкодь. Тому поради для глядачів, коли ви обираєте персонального тренера, йдете в спортзал, дуже уважно слухайте те, що він вам говорить і на чому акцентує увагу. Не соромтеся розказувати про свої проблеми по здоров'ю, тому що це дуже важливо. От, і я теж враховую якісь нюанси своєї підопічної. От, і вважаю, що кожна дівчина має бути в першу чергу здоровою. І якщо вона буде здоровою всередині і зовні, то її краса і зовнішній вигляд будуть цьому підтвердження. Віта у нас — це суцільний позитив, у якої щодня трапляється багато цікавих кумедних історій. Вона цим піднімає нам настрій, собі, впевнено, піднімає настрій. Чи були якісь кумедні випадки під час ваших тренувань? От чесно. Ой, ну насправді мені дуже з нею пощастило. Ми якось так відразу знайшли спільну мову. Так, вона дуже позитивна. Вона так до себе ставиться трішки, можливо, з іронією. Іронією якоюсь, але це добре. Вона вміє бачити і адекватно сприймати свої недоліки. Ну, багато разів падала, можливо, щось рвала, била. Слава Богу, нічого ще не порвала. Ну, от перші тренування в неї трішечки були такі, можливо, незграбні рухи. От, ну, це у зв'язку з тим, що вона ніколи не займалась, але все-таки, знову ж таки, стабільно. Вона робить своє, і вона тепер молодчинка, впевнена, завжди з великим захопленням і позитивом біжить на тренування. Юлю, ось ми говоримо про такі якісь зовнішні такі якісь речі, які стосуються тіла, там сідниці, плоский живіт і так далі. Якщо до вас приходить взагалі людина, з якою ви працюєте, з якою ви займаєтеся, і людина внаслідок нав'язаних їх попередньо, раніше якихось стереотипів, просто ну, доводить себе до такого зовнішнього вигляду, який починає вже шкодити її здоров'ю. Ось як в такій ситуації правильно людині пояснити, що вона здорова, це красиво, це нормально, і як її повернути ось саме тренеру, який частково фактично стає психологом і другом на той час у залі? Ну, взагалі, тренер – це його головне завдання – знайти індивідуальний підхід до клієнта і все ж таки донести те, що… Ну, взагалі, особисто для мене, моя позиція така, що для дівчат не варто давати мега-велику вагу, тому що це, ну, в якійсь мірі, можливо, неприродньо, не завжди корисно для здоров'я. Потрібно вміти вчасно зупинятися і адекватно сприймати своє відображення в дзеркалі. От, звичайно, потрібно працювати з певними якимись психологічними нюансами. Завжди, якщо є якась проблема, вона за собою несе, ну, тобто має якусь причину, варто її віднайти, можливо, там порекомендувати навіть інколи психолога, тому що в когось є зайва вага через те, що вона там заїдає якісь певні емоційні стреси, в когось навпаки недостача ваги через те, що вона боїться з'їсти зайвий кусок там, не знаю, взагалі їжі будь-якої. От, тому і тренер існує для того, щоб підтримати, змотивувати, порекомендувати. От, ну, якось так. Намагаюся все-таки знаходити підхід
індивідуальний підхід до клієнта. І все ж таки знову пояснювати, що здоров'я – це головне. Не потрібно зациклюватися там, на спортивному харчуванні, якщо в цьому немає потреби. Зі словом «дієта» теж треба бути дуже обережним, тому що дієта взагалі ну, якби має під собою, так, має під собою зовсім інше значення. Це там обмеження якогось продукту за показами лікаря. От. А в нас все-таки завдання навчитись людей правильно харчуватись, читати етикетки і думати про те, що ви їсте і чи це принесе вам достатньо користі. Ось в конкретно цьому випадку в Віти розпочались якісь там мінімальні проблеми з фігурою після пологів. Я думаю, що ця проблема багатьом жінкам знайома. Коли народила жінка, ось в який період їй вже потрібно серйозно займатися своїм тілом, йти до залу, йти на консультацію, щоб ця проблема з роками не ставала вже серйознішою? І чи є то проблема? Так, звичайно, і дуже поширена. І про це потрібно думати не тільки після пологів, але й під час вагітності. Цей міф, що під час вагітності потрібно їсти за двох, це вже, ну, усім не новинка, що це неправильно, тому що там плід, я теж мама уже, яка народжувала, і досить вдало мені прийшлося прийти у форму і навіть краще виглядати, ніж до. Тому що там раніше, якщо я могла собі дозволити там якісь зайві солодощі, це, до речі, теж було пов'язане з емоційною складовою, то потім мені все-таки хотілося, щоб моя дитина теж споживала корисні продукти, і я вже більш так правильно фільтрувала харчування. А взагалі, якщо немає протипоказань, то якісь мінімальні навантаження можна робити там за і навіть за два тижні. От це мається на увазі певну гімнастику, вправи на м'язи хребта. Звичайно, з пресом треба бути обережним, тому що можуть бути певні протипоказання, особливо якщо це були пологи, кесарські пологи. От, тому потрібно тільки після того, коли тобі лікар дозволив, вже йти на тренування. Хоча, якщо ви до цього займалися постійно, от, то я думаю, вам не буде складно вернутися у свій попередній режим, вернутися в форму. Якщо це грудне вигодовування, там теж є певні нюанси по харчуванню. І все-таки рекомендація для мам – харчуйтесь правильно і привчайте до цього своїх діток з народження. Юлія, мені ще дуже цікаво почути ваші спостереження за вашою підопічною саме Вітою, але в контексті трошки іншому. Тобто ми знайомі з Вітою, так? Глядачі теж мають можливість часто спостерігати з Вітою на телеекрані, в інстаграмі, в соціальних мережах. Наскільки вона зараз для вас змінилася думками, світоглядом? Тому що в першу чергу ми робимо акцент саме на це. Наскільки змінюється людина внаслідок такого спортивного шляху саме в цьому контексті? Ось згадуючи першу зустріч і ось уже четвертий тиждень. Ну, найголовніше, вона стала ще більше самовпевненою і менш самокритичною. Я вже тепер чим далі, тим рідше чую якісь незадоволення, натомість вона постійно заглядає в дзеркало, їй подобаються і зовнішні зміни, і видно, що це позитивно впливає на її емоційний стан. От, вона чує там багато компліментів від сторонніх, від чоловіка. Мене це також тішить. А найбільше тішить те, що все-таки мені вдається їй пояснити і дати зрозуміти, як правильно харчуватись. Вона тепер знає, що таке білки, риба, вуглеводи, у яких пропорціях потрібно споживати. От, і не дозволяє собі знову балуватися. Ми поговоримо про це через два місяці. Я надіюсь, що відчувши на собі певні позитивні зміни, взагалі кожна з дівчат більше не захоче повертатися до попереднього способу життя і знову повертати ці неправильні харчові звички. А якщо ось після такого двомісячного інтенсиву, якщо таки зірватися і закинути, повернутися, наскільки це буде важким ударом для організму?
Взагалі в дівчат достатньо часу, аби набути нові звички, як у тренувальному процесі, так і у харчовій поведінці. А далі це вже таке, ну знаєте, діло особиста справа кожного. От, якщо їм комфортно, то я все-таки надію, що вони не стануть порушувати це, що над чим працювали 2 місяці, а це досить недовго. От. Якщо все ж таки людина повертається до попереднього способу, ну тут вже більш мова, можливо, про мотивацію, тому що дуже часто люди приходять в зал, вони такі мега мотивовані, от я там схудну, а я там наберу вагу, але мотивація дуже часто зникає, і вони, так і не дійшовши до своєї мети, зупиняються. Тому не вірте у мотивацію, ви повинні усвідомлювати і розуміти те, що інколи бувають погані дні, буває там поганий настрій, бо просто лінь, можливо, там не вистачає енергії, але ви повинні бути до цього готові, тому що ніхто не обіцяв, що буде легко. І ви повинні навчитися з цим справлятися, мати такий собі план. Ну, наприклад, там знати, що от точно настане день, коли мені там буде лінь. Але я все-таки піду в спортзал, хоча б походжу на доріжці. Ну, в календарі я відмічу, що я там була. І повірте, якщо людина в таких випадках прийде в спортзал, вона ніколи не пожалкує про це, тому що спорт – це такого роду собі антидепресант. Ось, тому займайтеся спортом, будьте здорові. Так, ми вам теж бажаємо терпіння і сили. Хай справді в кінці проекту вас потішить Віта своїми результатами і ваші очікування виправдають. Друзі, я нагадую, дякую, що ми з вами просто зобов'язані стежити за тим, що відбувається у історії під назвою «Прокачайся на максимум фітоняшки». Уже дивіться наступний випуск уже завтра в прямому ефірі ранку. Новий тиждень, нові відвертості, нові досягнення. Будьте з нами на спорті.